Thank you for being here. Good morning. First of all, I wouldn't say I'm representing the French academia, because I fought against it a lot during my PhD. Some kind of maybe francophone academia, if you will. So my talk today will be about the research I've done during my PhD, and more particularly on part of the method that I used to deal with my sources. So I first introduce you to my PhD, which I qualified as an experimental PhD because, as I just said, I fought a lot against my doctoral direction to try and steer my own course through my own sources. And then, in three times, I first introduce you to the source material that I had to deal with, because my PhD was not... Well, was not absolutely not a PhD in digital history, but I had to deal with mostly digital sources, and my method was based on that discrepancy between paper and the digital. So I first introduced you to the source materials that I had. In a second time, since my method, which I called Lost-in-Transcription, is based on an anthropological stance, I'll try to briefly tell you about the concepts that are underlying this epistemology. And three, we'll get to precisely the method that I tried to use to deal with my sources. And as a conclusion, because this is the theme of the seminar, I try to deal briefly about what to expect from the digital, from my point of view. So my bias when I started my PhD is that I did not want to do hardcore factual or positivistic history. I don't believe in it, and it actually even bothers me to read just plainly factual things. It even still is a mystery to me how such a kind of history is still floating, especially in France, for example. And so, for me, history was a new field, since I was trained in theoretical physics before and in philosophy of science, so I was new at the beginning of my PhD. And I wanted to understand history as not as a discipline, but as a certain object with certain tools and methods, but which needs to be addressed from many perspectives and has to be mixed with, for example, anthropology, which is what I did, but also with philosophy. So on the part of anthropology, a focus on practices; on the part of philosophy or epistemology, a focus on knowledge processes, we might say. So this is the reason why it was a bit experimental, because I was getting acquainted with history, with philosophy, and still trying to escape the positivistic stance of theoretical physics. So the PhD, my problematic was more or less framed in these many questions. How do we think on paper? How does the materialities, and I put the plural here, of ink and paper shape the way we think with them or through them, and how they shape the kind of knowledge that is produced through the use of ink and paper. So it depends on whether you use your paper in a linear way, in this example on the left, much more a textual kind of knowledge. In non-linear ways, the example on the right, you have drawings or bits and pieces that are moved around. Whether you use a full page like this one on the left that we'll come back to, whether you use just slips of paper like this one in the middle, these are papers from 19th to the archives, I'll come back on that later. Or whether you even tear your papers into bits and pieces that you move around your personal archives, which is just the ones on the right, like here. This also depends on the kind of technique that you use on the paper, whether you use drawing. These are papers from Viviani, I'll come back on them later as well. Drawings, you can as well cut and fold, or just cut and use paper as measuring instruments. So I wanted to focus on working papers, notebooks, drafts, etc. So these kind of things that we'll try to address. So the setting of my PhD, the chronology is during the second half of the 17th century, and I did early modern history, and the disciplinary focus was on these three fields that are starting to separate during the second half of the 17th century, that are
physics, physical mathematics, and mathematics. This, I chose this precise time frame and these disciplines or these practices because in the second half of the 17th century, we witness a shift in an epistemological and anthropological shift from the use of Euclidean geometry in physics and mathematics to differential analysis. So this is two very different ways of approaching nature and of using paper and of visualizing phenomena. So you go from drawings, these kinds of drawings that are from Viviani to algebra, so we'll come back on algebra later, but this kind of equations and figures. So visually it's a very strong shift. And from an epistemological point of view, we shift from an ontological explanation of phenomena, so understanding phenomena and their causes, to an epistemological link between phenomena themselves. So rather than going vertically in the depth, you wander on a horizontal plan from phenomenon to phenomenon. So about the many avatars of the working papers that I dealt with. So I first went to the archives around Europe, in London, Paris, Berlin, Venice, Florence, etc., looking for notebooks and working papers. And I finally settled down after a few months on these two figures. So on the left is Vincenzo Viviani, who was Galileo's last disciple in Florence, who was much more acquainted to the left side of this divide. And on the right side, Leibniz, whom we all know, who was more acquainted to the right side of this divide. These two figures, because they were contemporaries, working on the same subject matters in physics and physical mathematics, engineering and mathematics, pure mathematics as well. They met once in Florence at the end of the 17th century, around 1689. And towards the end, after that, in the 1690s, Vincenzo Viviani even sent a mathematical enigma to the European community of mathematicians that Leibniz answered. So there's kind of, we could say, a battle between generations and between two cultures, two knowledge cultures and traditions. So I went through a lot of working papers in different archives. And all these working papers, these notebooks, drafts, and notes that I've seen can find a common ground. And it's usually a visual one. But first of all, they're usually conserved, if they are conserved, among the what they call in the archives a miscellanea. So they're kind of this bounteous collection of different papers, and among them you can sometimes find interesting things. Especially because personal archives were not valued before the 18th century, so it was kind of difficult to find these papers, except for known figures just like these two. So you can visually recognize these papers at first sight, and this is what I did in the archives when I was looking for papers. I just ordered like this much of archive and went through it, and when there was something that was interesting, I would put it aside. And I even bothered the archivists in Venice, for example, who did not want to send me that much of archive every 30 minutes. They told me that I was making them working too much. But indeed, there's always a family resemblance between working papers, even though they were drafted in different spaces or times. And they're as well always different from one another, because there are different practices, different traditions, etc. So when you see research making and when you're doing the archives, you know it right away. There's an interesting intuition. I'm kind of wondering whether machines could learn to recognize such papers. So one of my first intuition was that it's always, well, by definition, a work in progress. So this is what I tried to show here with these three images. These are different steps in the process of formalization and crystallization of knowledge. And what I was interested in is the one on the left here. So you kind of recognize it at first sight as being in the process of gradual formalization. These papers are either used as mnemonic or heuristic, in the sense that they're either just memory repositories that you then have to retrieve, or as heuristic spaces where you
try and put your thoughts down and organize them. So the common theme, the common visual or material theme that underlines all these working papers seems to lie in the form. So they these papers of physical mathematics can be identified at first glance because they're usually temporary writings, always crossed out, rewritten, etc. They're non-discursive in the sense that you cannot read them just like you would read the article on the right hand side of this slide. They're fragmentary, bits and pieces moved around like this. We'll come back to that later. And non-linear, so this is kind of another way of saying that they're non-discursive, fragmentary. You go from, you do not read the page in a linear way, you go from place to place. And it's precisely this tension between the common theme of family resemblance and idiosyncratic practices that I was interested in, and that guided my inquiry throughout my PhD. So moreover, So the many avatars of working papers that I've seen can be, we can see it in many ways. So you have many genres of inquiry during the early modern period. You have physics or natural philosophy, which still is very much Aristotelian. You have proper physical mathematical papers, like the one in the middle. You also have pure mathematical papers, just like the one on the right. So these are three different genres, but you can see that there's kind of a family resemblance between them three. Other genres, you have experimental philosophy slash physics, I put, which, because we, during the 17th century, were at the beginnings of experimental philosophy, especially for Viviani with the Accademia del Cimento in Florence. Or papers that are closer to mechanical arts and what we would call engineering today. So these are the many genres of the working papers. You also have, many materials. So this is not from the point of view of the historian, but from the point of view of the scholar. When you were a mathematician, a natural philosopher, or an engineer, you could use loose folios, just like Leibniz did. So these are just wide folios that he used to fold into. And right on them, you can use bound notebooks. This is one taken from Newton's archive. But Leibniz, for example, was used to using slips and strips of paper. You can see that he cut the margin of this paper to make these little slips and strips that we saw earlier. You could use printed commonplace books as well, diaries, anything. So there were many material forms to work on paper. And these many material forms for the historian become something else as well. So it's usually paper. What I was interested in was paper. But paper takes many different forms, many medias from the point of view of the historian. Paper I could not see for Leibniz because now they're kind of locked, so you can see on the microfilms and digitization. But I could see for Viviani. So I just put paper in the corner there because all you can see here is actually not even digitized, not even microfilms, but digitized microfilms. So I had on the one hand microfilms. This is mostly for Leibniz. Digitized microfilms because this is what I did when I went to Hanover. I digitized part of them. Then you can ask digitization from the Hanover library as well. So this is what I did. This is for Leibniz as well. They can be in black and white or color. It depends. And finally, transcriptions. So these are, we'll come back to that later, these are transcriptions of Newton. But these papers were actually transcribed, published, edited and published. And this is why I'd be interested in what is lost in transcription in between. The, let's say the digitization, because I worked with mostly digital files, and the transcription. So how to deal with that diversity of working papers, and how to account for Viviani and Leibniz's way of working with paper, way of thinking. How to seize the effects of the materiality of ink and paper. So that depends. That depended on my own perspective and my anthropological stance that I'd like to tell you about now.
So I don't know if you're familiar with Latour's concept of immutable mobile, but this is what he calls inscriptions. And inscriptions are inscriptions as long as they're immutable in the sense that they are fixed, crystallized, they do not change. And they're mobile in the sense that they can circulate without being altered by the circulation of them. So this is, as soon as you have an inscription, you start having proper science in a certain sense, even though science is not the term I use for 17th century. And as soon as they start circulating, you can work with them, you can combine them, you can simplify them, you can use geometry, etc., to kind of do science with just inscriptions. And I think that this was unsatisfactory for this kind of paper that we saw. Because even though this Latourian perspective fostered new kinds of history, I don't think it really addresses science in the making per se, because it always emphasizes the end product of research once it's fixed, crystallized, once it's immutable, whereas we could see on the papers that it's definitely not immutable. And it's not mobile either, because it's usually just papers for oneself. I mean, we usually write these papers for ourselves, unless we write letters to other people. So what I did was just a nice figure speech. I turned immutable mobiles into mutable immobiles. I know it's a bit cheap, but it works well. And I try to understand working papers, the surface of these papers, as a place of knowledge, so the very surface of them, as a place of knowledge where scholars try to turn mutable immobiles into immutable mobiles. So there's an effort. I try to see these papers in this process of formalization as an effort towards fixing and having these inscriptions circulate. So as soon as you see working papers as filled with inscriptions that are written upside down, with crossing out figures, sometimes loan words, drawings, as opposed to immutable mobiles, you start understanding why there's kind of a family resemblance, a visual common theme in between them. And so as such places of knowledge, the surface of these working papers exhibits material and visual characteristics that are way different from those of modern science, those described by Latour, but are extremely valuable to understand the genesis and construction of such a science, especially in the 17th century, the early modern, soon to be modern science. So rather than construing working papers as a threshold to the published work, which I did not want to do, that still was kind of a hierarchy that I did not want to continue, I would like to consider working papers per se and reverse the relation between book and notebook. And this might tell us different stories about what's happening on these papers. So I tried to understand working papers as media in the media theoretical sense, and very specific medias, because as I told you before the 18th century, they were not conserved as such, so they were usually reused. For example, Viviani's papers were actually given to a butcher at the beginning of the 18th century so that he could wrap up his meat before selling it. So it's a very ephemeral media for the archive as well as for the scholar and for the historian now. So it's in between oral and written communication. So it's a very strange thing that is halfway between written and visual, so, and always for oneself. And it has a peculiar visuality, as I've been saying again, that we should not eschew. So that is all calling for a specific material and visual epistemology to address these papers. So this is where I try to make an anthropological point, because I think that these working papers are to be considered as a step in a long history of thinking technologies, as we would say, or as we talked about yesterday, as kind of extensions of the mind. So as I coined the term paper minds, because they are prosthetic technologies, and regarding ink and paper, there are technologies that are at their apex during the early modern period in Europe. So that means many things, and among these things, the fact that these place of knowledge where you turn mutable immobiles into immutable mobiles
are the locus of the negotiation between the scholar and his or her object of study. And so it's the place where a certain objectivity is shaped as well as certain scholarly subjectivity is shaped. So if you want to adopt with me this anthropological stance on working papers, they reveal themselves as bearers of tacit and embodied knowledge that has taken the form of written inscription on these papers through the bodily gestures of eyes and hands. That's why I call them paper minds or exuded organs. There's kind of a non-differentiation between, or non-explicit differentiation between the body and the paper. They're not, these working papers are not a simple exteriorization of the mind, they're a rather complex externalization of it. And by that I mean that without ink and paper, scholars would not be able to think the way they used to think. So these papers are not traces of thinking, they are the thinking in itself. And if we try to skew this very important anthropological perspective, that's when we start using the transcriptions instead of the papers in themselves and kind of missing the whole point. And so that's the reason why I tried to seize or to garner what is or what was lost in transcription. So far I barely talked about visuality, and I apologize about that. I think that grounding this method in anthropology is of utmost importance, but I try not to deal with the material epistemology that derives from this hypothesis. So if we consider working papers as paper minds, we cannot just bluntly transcribe them, as we saw earlier and as we'll see now. Because we're bound to lose two main inscriptions that are really interesting and worth studying by the historian. Because all these tiny clues and small traces that are lost in a process of transcription, I think are always symptomatic of a certain form of thinking that is extremely lively and more alive and more complex than the usual picture that we have of the scholar that blindly applies a cold logic from his or her ivory tower. And I tried to address a quick case study with some paper by Leibniz. Leibniz himself was extremely aware of the fact that his working papers were extremely valuable. This is something that he wrote to Vincent Plastius in 1696. He wrote, "He who knows me only through my published works knows me not." And here published translates is the translation of editis. So we could take this in a strong sense and address the question of edition rather than just publication, because many things circulated that were not edited. And so I think that trying to seize what is lost in transcription is an effort to try and unedit these papers and come back to an earlier version of it where thought is a lot more alive. So based on this quote, the scholarship on Leibniz does indeed rely on many loose sheets, working papers, correspondence, etc. But they usually rely on these working papers in this form. So this is only part of Leibniz's Nachlass, as edited by the Academy, the Berlin Brandenburgian and Göttingen Academies of Science. This is just part of it from the number 10 you can see. You have long shelves of these in different libraries around the world, and when I had to deal with Leibniz's archive as transcription, you're always faced with walls of this. So this is an in-depth editorial work that was done by the Berlin Academy of Science. And I think it is an extremely valuable work, for it provides the historian with, and the researcher with stabilized reference texts and with tools to navigate them. So indexes, cross-references, classification, etc. And so this has become the essential edition of Leibniz's working paper, of Leibniz's papers in general, and Leibniz's correspondence. When you have to work on Leibniz, you just quote from these
So this is extremely important because this is the, kind of the basis where to communicate with other researchers. But what I contend is that by transcribing and publishing works as such, you kind of you definitely eschew the very materiality of working papers. So the crossing outs, the corrections, the spatial organization of the folios, their internal referencing system, the use of language, symbols, and figures. So in order to understand Leibniz's practical use of his paper notes, it is necessary to unedit again there his manuscript and turn back to the very form of his thinking on paper. And what I claim is that despite the reliance of Leibniz's scholarship on his working papers, because on the right side is part of his working paper, they do not pay attention to the materiality and visuality of them. So if we take editis as in a strong sense as edited, well, we're still using edited papers of Leibniz. So this is the first folio of work in progress that he devised in 1679. It's called the De Affectibus, and it's about a dozen folios that were written during 3 days in April 1679, dealing with a theory of cognition. That is supposed to be based on the mechanical laws of motion. So what we today know as the three laws of Newton, Leibniz, they're not called that way at that moment, but Leibniz tries to apply the concepts of inertia, forces, and motion to the mind. And affects actually play the role of the forces that drive the mind. And so on the right side is the part of the transcription from the Akademie Ausgabe. So what is interesting is that if we go in depth into these papers, we can try and delve into Leibniz's workshop of ideas. We can see them unfold on paper, and we can try and trace, this is what I did, along these 3 days, how this theory of cognition was constructed. So you can see, first of all, that the title that's on the top right, so this is just the first folio, this is the recto and the first of the second folio here, to show you how material it's being done, because he used to use these big folios folded into as folders, and you could put everything in the first folded folio. So the title on the top right, which says De Affectibus Ubi de Potentia, etc., with the date, was written afterwards. So the kind of title was not the thing that he thought at first. And probably after these 3 days. So he dates precisely these three, the chronology of his thinking. Then you can follow the crossing outs. And what's interesting is you can always follow whether crossing out was made while he was thinking, because sometimes it's replaced right after the crossing out, or after, when he comes back, crosses something out and writes in between the lines. And for example, in the middle of these papers, there are a few reading notes of Latin translation of Descartes' Passiones Animae. And you can see that, so he starts drafting a few thoughts here. These are definitions of what is the mind, what is the cognition, what is affects, etc. Then the same day he starts reading Descartes, he takes a few notes and then comes back and corrects things, etc. So by following the signs for, by following crossing outs, by following signs for cross-references, by following what an interesting feature of Leibniz's papers as well is that he always leaves a margin on the right. And this margin he uses to bring comments, corrections, etc. So there's always space for doubt in Leibniz's thinking, we could say. So I was able to reconstruct Leibniz's thought process over these 3 days, which I don't have time to detail here. So what I could draw from the visual and material analysis of these papers was a certain way of thinking that goes both ways, that is analytic in the sense that it cuts down knowledge and information into bits and pieces, and combinatorial in the sense that then Leibniz moves these bits and pieces of information and knowledge
around pages and starts combining them to produce more elevated concepts. And so what I try to show is that there's an isomorphic relation between the visual and material organization of the paper and the logical structure of his metaphysics. His metaphysics that we know is combinatorial, analytic and combinatorial, in the sense that he wanted to reduce everything to the building blocks, the conceptual building blocks of the universe. These building blocks we can see, we can identify on the very surface of the working papers. So this is to say that the material and intellectual are but two sides of the same coin, and that we can trace them together by addressing what is lost in transcription. I will not dwell on the comparison that I could do with Vincenzo Viviani and the left side of these dichotomies that I showed you at the beginning of my talk, but that's really interesting to see how different it is to deal with paper from analytically and combinatorially, and drawing like the machines that we saw. These are two very different uses of paper. So this kind of analysis allowed me to go to the material substrate of Leibniz's abstract thinking, abstract thought, and how a certain use of paper shaped his metaphysics and reciprocally. We still have a few minutes to conclude. Yeah. Last thing. So what to expect from the digital? First of all, the accessibility of sources, of course, because most of the materials that I used were digital. So the digital is actually always here, and I think it's a mistake that most historians addressing these sources do is to try and just eschew this digitality. I mean, as soon as you're looking on the internet, my source material was constrained by the fact that I had to find digital sources. So this is already a big bias. The second point is that I think that the digital may point out, but kind of in a derivative way, what is valuable for hermeneutic. In the sense that I tried to address what was lost in transcription, but I see now at the EPFL that there are many projects that are trying to recognize visual patterns to transcribe even manuscript, handwritten texts, etc. So what I could go on doing is try and analyze these small tiny clues, these small traces that are in between the visual and materiality of these papers and what has been digitized in a sense. There will, up to my knowledge, there will always be something remaining in between the digital process and the human hermeneutic, as the saying goes, God is in the details. And that's something I learned from art history as well. And there's one last thing that I would like to tell you is the potential for the digital to reconstruct the archive and shed light, and thus shed light on the material practices that I'm dealing with here. So these slips and papers that I showed you are something very common in Leibniz's papers for two reasons. First, that he used to think analytically, so he used to just cut things, and of many things at the same time. So there could be mathematics here, philosophy there, law, etc., on the same paper, because for him all this was the same thought. So he used to cut things, but the archivists as well tried to cut these and organize the archive during the 19th century. So most of Leibniz's papers look like that. And what is interesting is that Sigmund Probst in Hanover, a few years back, the project is now over for lack of money, I think, tried to piece together Leibniz's slips with a visual analysis through a software that was inspired by the methods of the Stasi to reconstruct shredded papers. And I think this is a very interesting thing, and it goes exactly in the kind of direction that I tried to venture today, is the fact that the material and the intellectual are bounded together, and that we can follow the analytic and combinatorial ways of thinking of Leibniz through his metaphysics as well as through his material papers. And I think I'll stop here. I might be late as well. Thank you. Thank you, Simon, for this first and very interesting paper. We continue on
talking on visual epistemology, and next speaker is Volodymyr Tarasov from the Academy of Arts, Academy of Arts and Design, actually, in Kharkiv. And the title is Documentalism of Visual Historical Sources, Artistic and Non-Artistic Forms. The presentation will be in Ukrainian, so those who don't understand, please take the headphones. We have a simultaneous translation. Whether this is connected to French Academia, but Gilles Villeneuve also was talking about thinking through cinema, like you are talking about thinking through paper. So it's a kind of this media approach of thinking through something is kind of coming also from your side. Okay, Volodymyr, будь ласка. Дуже дякую Центру міської історії Мистерії, а також окремо подякую за те, що дозволили все ж таки виступати українською мовою. З огляду на складність питання, я так краще зможу донести сутність своєї думки та свої позиції. Ну, пан Симон дуже багато додав до того, що я збирався казати, і мені цікаво було б водночас із проголошенням власних тез і піднімати якісь питання, які, можливо, будуть частково і міркуваннями про те, що я щойно почув, і що також було надзвичайно цікаво. Як тут зробити масштабування коректніше? Це тема є кейсом, над яким я вже працюю 4 роки. І в даному разі для виступу в контексті проблематики семінару я все ж таки вирішив обрати ту частину дослідження, яка ще не завершена. Саме з огляду на те, що вона має простір наукової риторики, цей простір потребує осмислення, і він містить в більшості знаки запитання. Частково на них є відповіді, частково є відповіді, які є робочими міркуваннями, і є територія того, що поки що не осмислена і лишається відкритим. Цей слайд репрезентує те, що стартує дослідження, показуючи моделі репрезентації документалізму візуального історичного джерела. На мій погляд, це ось такий знаменник, з якого ми принципово починаємо говорити над тим, що таке є візуальне джерело, що з ним робити історикові і, зрештою, в які рамки його вписувати. Відразу хочу так побіжно на маргінесах зазначити, що спроби використати будь-яку з існуючих сьогодні конвенцій типово-видової класифікації джерел, у тому числі візуальних, на превеликий жаль, в практичному аналізі не спрацьовує. От реалізовано було за останні 4-5 років три таких от видавничих проєкти, всі містили візуальну частину, до всіх закликалися дослідники з різних установ та інституцій, і, власне, дані були однаковими. Тією конвенцією, яка існує, користуватися неможливо. Або вкрай складно. Мені видається, що сьогодні існує три ось такі класичні моделі, якими продовжують користуватися дослідники. Ці моделі перед вами. Першу умовно називаємо ілюстративна. Ну, йдеться, коли, по суті, візуальна частина дослідження фігурує як паралельна нарація, паралельна оповідь. Вона при цьому не має своїх власних дослідницьких завдань, вона не містить простору власне візуальної інтерпретації, оскільки про це не йдеться. А, по суті, дослідник використовує візуалістику лише для того, щоб ілюструвати побачене. Я кажу одне, показую інше.
ну, простіше всього, можна сказати так. На слайді я пропоную говорити про те, що візуальне виступає в ролі аніматора тексту. Воно його анімує, да, оживляє картинкою, називаємо це так. Друга модель пов'язана з візуальною інтерпретацією, з тим, що найчастіше всього наші колеги по цеху називають візуалізацією. Це такий тип моделі репрезентації візуального, який має позитивну конотацію, який може іноді фігурувати як алгоритм, що дає певний позитивний результат, але який має надзвичайно серйозну пастку візуального. Пов'язана вона з тим, що традиційно будь-який контакт з візуальним матеріалом для історика фігурує в трьох стадіях. Стадія перша – власне ознайомлення, та стадія друга – це аналітика, і стадія третя – це інтерпретація. Так от, у випадку візуальної інтерпретації аналітика оминається. Дослідник бачить і інтерпретує. І, по суті, виходить так, що його інтерпретація виникає на основі просто побаченого і відчутого. Він оминає практику аналітичних дій, його висновок є, ну, по суті, таким гуманітарним повітрям. Це спосіб коректно, красиво переказати, що я думаю про те, що я бачу перед собою. В окремих випадках це спрацьовує, на диво, в багатьох, між іншим, дисертаціях, які доводилося мені, наприклад, тестувати та вичитувати, це фігурує і навіть легалізується, зрештою. Але, мабуть, цьому теж треба наводити лад, бо оминати, власне, аналітику, ну, це означає втрачати доволі вагому частину візуальних можливостей джерела. Ну, а це не є правильно, на мій погляд. Але підкреслюю, що ця модель має і позитивні конотації, оскільки в тому разі, якщо аналітика лишається на своєму місці, то і інтерпретація, да, стає аргументованішою, більш послідовною та містить можливість верифікуватися. Ну і зрештою третя модель, яку умовно називаю наративізацію, вона також має оцей простір візуальної пастки, коли дослідник, контактуючи з візуальним джерелом, потрапляє в оцю от ауру зображуваного. І, по суті, починає рухатися в тому фарватері, який йому креслить саме те, що він бачить перед собою і уявляє. Зазвичай це відбувається таким чином, коли дослідник спочатку текстом описує те, що він бачить перед собою, а потім аналізує текст, а не візуальне джерело. Що ми отримуємо на виході? Отримуємо формування самодокументу. Я сам для себе словами формую документ. А потім аналізую те, що я сам сформував. Чи є це коректним? На мій погляд, це не є коректним, оскільки, знову ж таки, в такому разі я веду свій власний діалог із візуальним джерелом, а предметом мого аналізу є, ну, по суті, рефлексія того, що я зрозумів в своєму власному викладі про це джерело. Ці три моделі, вочевидь, мають такий от спільний знаменник, який ми умовно називаємо художня документальність візуального джерела. Я наголошую на тому, що все, що є поряд із нами в есенції візуальної дотичності, можна представити як художню та нехудожню візуальність. Підкреслюю, можна представити. Можна і не представляти, але можна представити так. І от водорозділом, таким от головним маркером, який відрізнятиме перше від другого, буде саме наявність художнього узагальнення, яке, по суті, виступає лакмусовим папірцем, тим маркером, ще раз підкреслю це слово, да, яке виявляє присутність або відсутність такого типу узагальнення, і, відповідно, тягне джерело або до поняття художність, або до поняття нехудожність. Хочу наголосити на тому, що з огляду на специфіку розмови я не кажу зараз про нехудожню документальність, оскільки предметом розмови є саме художня документальність. Да. Тому так, з позиції, по суті, такої апофатики, заперечення певного, да, власне, якою є художня документальність візуального джерела.
На мій погляд, в центрі, як власне представлено на слайді, у нас з вами фігурує спосіб інтерпретації дійсності, який відбувається через систему специфічних засобів виразності. Це лексика в більшості мистецтвознавча, але історикові, якому хочеться говорити про візуаліті, візуальність художню, доведеться цю лексику використовувати, да, і розгортати, дотримуватися її і так далі. Ну, відповідно, у нас з вами є три компоненти, які складають докупи це уявлення. Перше – це, от, власне, художня узагальненість, яке має обов'язково бути присутня в цій розмові. Безсумнівно, ми маємо сказати про те, що художність комунікує образно-стильовими формами. Тобто, способом її риторики є не просто слова, умовні слова, підкреслюю, да? А це візуальність, яка має техніко-технологічні, формальні, морфологічні властивості. Вона говорить мовою композиції, вона говорить мовою тону, колориту, поєднання цих елементів, мовою стильових засобів і так далі, і так далі, і так далі. Просто уникати або відкладати ці речі на сторону, це також, мені здається, неправильним, оскільки воно тоді не буде давати можливість ідентифікувати джерело як візуальне. І третій компонент, який взагалі-то наш цех істориків не дуже полюбляє, але це є факт. Художня документальність, яка пов'язана з візуальним джерелом, в будь-якому разі буде володіти рисою суб'єктивізму. І тут, що називається, з цим треба зміритися. Нічого іншого немає і не буде. А отже, ми маємо якимось чином навчитися аналізувати у тому числі ті речі, які пов'язані з суб'єктивізмом, з рівнем авторства, з проблематикою унікальності, неповторності, ідентичності авторської і так далі, яка насправді є також вагомою річчю, що дозволяє практикувати аналіз візуального в сенсі історичних гіпотез. Спробую показати все, що от, власне, зараз запропонував, на прикладах, оскільки тут, мабуть, треба дивитися в більшості, ніж читати та міркувати словесно. Перед вами плакат Олега Вітлєнка, це харківський графік, митець, один з фундаторів програми «Четвертий блок», це такий відомий фестиваль плакату. Цей плакат зроблений в 1989 році, і він відзеркалює реакцію автора на події в місті Тбілісі, які відбулися в квітні 1989 року, пов'язані з розгоном демонстрацій. За повідомленнями тодішньої преси, начебто 9 людей загинуло через те, що от, солдати внутрішніх військ радянської армії застосовували сепарні лопати. Це питання відкрите, воно не є доведено достеменно, але тоді преса писала так. І от пан Вітлєнка зреагував ось таким візуальним враженням. Так? Його колега з міста Ленінград, працюючи паралельно із ним, запропонував ось таке візуальне враження. Ось вони поряд. Як ви бачите, перед нами доба, коли немає інтернету в просторі Радянського Союзу, коли відсутній швидкий кольоровий друк, коли немає можливості обмінюватися візуальною інформацією швидко та наживо. Відповідно, я припускаю, що питання плагіату тут неможливе. Я спілкувався з паном Вітлєнка, він описував, як він створював цей плакат. Ну, на превеликий жаль, немає можливості поговорити з ленінградським художником, який малював інший плакат. Але, скоріше за все, питання, яке перед нами, пов'язане не стільки з тим, що художники намагалися бути схожими або не схожими один на одного, скільки ми спостерігаємо за ідентичністю візуального, що, по суті, є доказом того, що в просторі художнього існує своя типологія, існує своя схильність та дотичність, певна, да? Яка також може бути не тільки предметом розмови про суб'єктивне та авторське, але й предметом розмови про класифікацію, типологію, про узагальнення, про певну типову, наперед відому інтерпретацію, яка пов'язана саме з тим, що ми маємо в даному разі змогу побачити художню школу, яка готується в певному
ну, напіводнаковому алгоритмі, називаємо так, яка проходить певні характерні для СРСР стадії художнього зростання, і яка працює зі схожою історичною метафорикою. Ну, в цілому, скажімо так, що в моїй сьогоднішній колекції на столі, як кажуть, близько півтора десятка ось таких фотоверсій, реакції на цю подію, які зазвичай містять саме ось такий спосіб візуальної експлікації. Ну, я далі, з вашого дозволу, прогортаю приклади, да, не буду на них зупинятися дотично, оскільки ілюструють вони, по суті, таку ж саму тенденцію. Зліва, припустимо, ми бачимо автора, який демонструє нам одну візуальну метафору, справа ми бачимо іншу візуальну метафору, хоча різниця між ними є доволі очевидною, так само, як і схожість є доволі очевидною. Оцей образ існує в більше ніж двох десятках варіацій. Я наголошую на тому, що 89-й рік не припускає можливості того, що всі зазначені автори могли позичати ідеї в один одного. Мені здається, це не було так. Мені здається, що тут якраз фігурує інший алгоритм, який говорить про можливість включення візуальної метафорики до власного історичного аналізу на інших підставах. Не тільки на підставах візуальної схожості або того, що ми можемо розуміти під це. Наголошую на тому, що от ці роботи, наприклад, можуть ситуативно спиратися на роботи фотохудожників 70-х років, які працювали в радянському андеграунді і також доволі часто використовували цю метафору дорожнього знаку «тупік, проходу немає» для міркувань про повсякденні побутові ситуації в Радянському Союзі. Перед вами робота Олега Мальованова, харківського фотохудожника, 1972 рік. Звичайно, це андеграунд, це робота, яка не мала можливості бути тиражованою, але поза всяким сумнівом воно засвідчує певний характер субкультурних міркувань на цю тему. Ну, і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, що думка в даному контексті є очевидною. А давайте я цей фрагмент завершу ось таким прикладом. Це скріншот радянського мультфільму 1972 року, який переповідає історію, здається, аргонавтів, якщо я правильно пам'ятаю. Да, мультфільм про аргонавтів, да, про арго, про золоте руно, колхіду і так далі. А це робота Ніколаса Чурльоніса, відомого художника 1905 року. Ось вони поруч. І знову те ж саме запитання, яким в даному разі я хочу завершити цей невеличкий блок. Що перед нами? Я так розумію, що з одного боку мали право, мабуть, радянські аніматори візуально цитувати щось. Мали право вести свій особистий авторський діалог із певними художниками, графіками, взагалі за панорамою цього мистецького явища минулого. Але, знову ж таки, мені так видається, що це скоріше не спеціально. Це скоріше питання ось такої, знаєте, ідеологічно-мистецької спостережливості за певними брендовими речами, які на той час в СРСР такими рахувалися. Чурльоніс був доволі популярним художником серед радянської інтелігенції 60-70-х років. Він тиражувався та публікувався в Радянському Союзі, і я припускаю, що митці могли мати дотичність до цих образів, що ці образи могли стати частиною їхнього повсякденного мистецького мислення. І саме через це, зрештою, ось були візуалізовані в такій конкретиці. Хоча при цьому я не можу не відмітити той факт, що перед нами дві композиційно тотожні конструкції, які не просто демонструють якусь художню близькість, а вони показують стильову, композиційну та формальну близькість. Що вже говорить про те, що ступінь спорідненості цих двох територій є доволі близькою. Що
можемо запропонувати в якості розв'язання цієї дилеми. От невеличка така схема, да, яка виголошує те, яким чином історикові було би коректніше всього міркувати про джерельні властивості візуалістики і можливості контакту із візуальним джерелом не з точки зору простого повторення схожості або подібності, а з позиції саме способу аналізу твору. Підкреслюю, що ця схема працює виключно в тому разі, коли ми уявляємо візуальне як художнє візуальне. Тобто те, яке має художнє узагальнення. Перший кавалочок, перша цеглина, техніка, технологія. Безсумнівно, це явище є первинне, оскільки воно впливає і визначає на все, що буде в подальшому. Якщо ми говоримо про, скажімо, недослідження техніки виконання візуального твору, то це означає, що ми все одно збираємося потім це робити, оскільки воно, як кажуть старанні дослідників, да, все одно нас дожене. Ну, не можна ігнорувати той факт, що одна робота зроблена, припустимо, мастіхіном, да, таким художнім шпателем, який лишає такі от широкі проміжки, да. А інша, припустимо, маленьким пензликом, який робить лісіровочку і такі от тонесенькі лінії. Ну, погодьтеся, що портрет дівчини, який намальований мастіхіном і пензликом, матиме різну варіативність. І, вочевидь, неврахування цього означає просто віднімання частини візуальної аналітики від джерела. Другим компонентом завжди виступатиме розмова з формою або закономірності формоутворення, закономірності морфології твору. Візуальність виражається через комбінаторику форми. Ігнорувати це також неможливо, оскільки формальні речі, які візуалізовані, є частиною інтерпретації. Це важливо. Поза всяким сумнівом, так само не підлягає ігноруванню питання композиційних прийомів та засобів, оскільки поєднання частини та цілого дає авторові елементи художньої мови, а нам з вами, як дослідникам, елементи розшифровування цієї художньої мови. Більше того, я хотів би підкреслити окремо, що кожен з цих компонентів, і техніка, і формоутворення, і композиція – це є типології, які надзвичайно цікаво фіксуються в часопросторі. Вони мають дотичність до певної періодизації, вони можуть мати хронологічний супровід, вони можуть розділятися за традиційною історико-культурною шкалою часу. Оскільки, припустимо, композиція першої половини ХХ століття в плакаті і композиція, там, скажімо, нульових років – це різні композиції. Вони вражаються різною системою засобів. І, відповідно, також можуть виступати допоміжним інструментом для атрибуції твору, для визначення його дати, прив'язки до певної. На основі всього цього ми говоримо про появу стильових рішень, які в даному разі у нас з вами представлені в двох оцих цеглинах в лапках. Бо йдеться про те, що стиль – це завжди комбінація. Він не може бути чимось одноманітним. Це поєднання. Поєднання чого? Поєднання техніки, форми та композиційних прийомів. Відтак, дослідження і вивчення в візуальному джерелі, що має художнє узагальнення стилістики, означає попереднє визначення цих трьох компонентів. Ну і зрештою, лише на цій основі ми можемо говорити про інтерпретацію. Десятки разів я спостерігав ситуації, коли представники мого цеху, говорячи про візуальне, відразу починають з інтерпретації. Тобто відразу заходять в розмову про модель номер 2 або номер 3, оминаючи питання аналізу. Я бачу перед собою щось, і я говорю про те, що я розумію. Ну, погодьтеся, що чи можливо це? Так, да, це можливо. Чи дає це результати? Певною мірою дає. Але якими є ці результати? Це є результати, які є почасти маніпулятивними, тому що спілкування відбувається не з візуальним джерелом, а з його медіатором, да, який, власне, виступає у ролі того, хто його інтерпретує, причому наголошую на тому, що і в ситуації аналітики він також буде інтерпретатором
Але вага його висновків буде інша. Одна справа, коли інтерпретація виникає на основі ланцюжка попередньо визначених дій, які є відкритими, можуть бути верифікованими, на які є іноді навіть і посилання відповідні. Да? Інша історія, коли просто нам з вами, ну, умовно кажучи, продають певне враження. З побажанням, шановні колеги, вірте мені, це є так. От, повірте мені на слово, воно є ось таким. Ще декілька прикладів. З лівого боку грецький везопис, з правого боку від мене робота радянського фотохудожника 64-го року. На запитання, якому з цих візуальних джерел я готовий довіряти більше, я одностайно скажу ось цьому джерелу. Поясню чому. Бо я розумію, що незважаючи на те, що переді мною фото, але це фото реалістичними засобами подає мені абсолютну фантасмагорію. Вона намагається продати мені реальність такою, якою вона не існує. Натомість невідомий античний автор, який не має завдань відтворювати життя таким, як воно є. В нього не є завдання показувати дівчину в її повсякденній практиці, бо це, ну, це не було частиною, да, античної художньої візуалістики. В нього інші були завдання. Але він це не робить. Побіжно, мимоволі, десь, можливо, міркуючи про якісь свої авторські судження. І в даному разі я схильний більше довіряти ось цьому, аніж у цьому. Звісно, в конкретиці аналізу потрібно буде сказати, що радянська фотокультура такі образи тиражує десятками і сотнями, що є, звичайно, побіжним доказом того, що перед нами, скоріше, мімікрія під реальність. От це схоже на історію, коли ти дивишся на фотопортрет, де вуха на місці, ніс на місці, і анатомічні властивості тіла передані правильно, коректно. Але ти розумієш, що тебе обманюють. І інша ситуація, коли ти дивишся, припустимо, на синтетично-кубістичні міркування Жоржа Брака чи Пабло Пікассо, і розумієш, що тут розмова взагалі про інакше. Дефрагментуючи форму, він насправді хоче добратися, дійти до певної візуальної, в лапках, істини, яка в даному разі є більш вагомішою, ніж ось така от практика, ну, я би сказав так, візуального обману. Хоча підкреслюю, що для історика і перший тип, і другий тип є надзвичайно цікавими для аналізу, тільки по-різному. Ну, для прикладу, паралельно із попередніми фото, у той самий час в радянському фото-андеграунді, це роботи знаменитого фотохудожника харківського Бориса Михайлова, фігурує інша характеристика реалістичної псевдоповсякденності, де насправді, от, де в цих розмовах проблематика художнього узагальнення. Михайлов спеціально ретушує ці зображення так, щоб видавати наперед оцю от логістику дурнуватості, логістику певної глупоти поведінки. Він доводить до візуального абсурду певні елементи зображення для того, щоб, не псуючи реальність, зафіксувати її невластивість, її неправдивість, її, ну, скажімо, якісь повсякденно-побутові ремарки, які насправді є для його, з його точки зору, неправдивими. Ми теж бачимо перед собою реальних людей. Вони не є зіпсованими чи фрагментованими. Але художність дій автора є такими, що в якісь моменти усвідомлюють, що перед тобою історія абсурду, історія парадоксу. І силою абсурду та парадоксу він, по суті, переказує свою інтерпретацію про цю подієвість, про цей час, про ці властивості часу і так далі. Це ще одна його серія, називається «Вчорашні бутерброди», яка такою ж самою дією, да, робить, ну, по суті, такі ж самі конструкції та історії. Ну, або, наприклад, знаменита серія робіт теж одного з представників харківської фотошколи. Це 74-й рік, це такі от
слайдово колажні роботи, які робилися на основі діалогу художника з обкладинками журналу «Радянське фото». Ясно ли, що це той рівень андеграунду, який був заборонений, який ну, не виставлявся поміж кола вузького, да, переважно це коло митців. Да. От, але поза тим він фіксує існування іншого типу мислення та іншого характеру відношення до цієї дійсності. Він додає до візуальної джерельності ті маркери, такі от точкові елементи, які дозволяють її репрезентувати більш широко. Ну, звичайно, наперед забігаючи, скажу, що я в жодному разі не ставлю знак рівняння між джерелом, яке є типовим, масовим, повторювальним і авторським, ідентичним та унікальним. Але поза тим, поряд із першим має бути друге і навпаки. Ну, на відміну від попередніх прикладів, ось ця світлина, яка була дійсно зроблена без постановки, і яка стала обкладинкою журналу Life в 1900, боюсь помилитися, чи 46-му, чи 47-му році, не пам'ятаю. Але яка засвідчує от цю відмінність, наявну відмінність між фоторефлексією, яка в джерельній сутності є художньою, і фоторефлексією, яка в джерельному сутності є мімікрією під художню, яка насправді демонструє те, як треба обманути когось. В даному варіанті це не постановочне фото, яке дійсно зроблене, по суті, випадково. І це от якраз той випадок, коли у певному сенсі, от, припустимо, один мій колега, з яким ми спілкувалися на цю тему, да, висловив припущення, що це взагалі не художня візуальність, оскільки начебто тут немає принципової, наперед, зрозумілої художньої узагальненості. Ну, на мій погляд, це не так, але, тим не менше, от, в будь-якому разі, це приклад того, яким чином візуальне джерело, зроблене не постановочними засобами, є, по суті, ізоморфічним відбитком реальності, да, про яке казав пан Сімон в попередній доповіді. На мій погляд, ізоморфія тут якраз в шкалі візуальності підвищується доволі високо. Вона є репрезентативна. Ну і, мабуть, останній приклад, який ілюструє ще один тип візуальної маніпуляції та водночас візуального аналізу. Це проєкт, пов'язаний з планетою DP, який прийнято називати в Україні, да, Displaced Persons, історія про переміщених осіб 43, 45, 52, 53 роки ХХ століття. З лівого боку фрагменти настінного альманаху, який випускали в таборі Пазінг біля Мюнхена в 1946-48 роках. Що з правого боку, дивіться, це наша маніпуляція. Це ми, ну, я зі своїми колегами, які працювали в цьому проєкті, спеціально, користуючись фотоархівами, переважно архівами Корбісу, підбирали ілюстративний матеріал, який візуально дотичний до художнього матеріалу. Ну, давайте я так трішечки пройдусь, да, припустимо, ось такі, така пара. А ви зверніть, будь ласка, увагу на ось цю жіночку, ось цю жіночку. Застілля. Майстерня з ремонту взуття. Табірна. Найяскравіший епізод про анкетування переміщених осіб та їхні переживання з приводу того, що їх повернуть до Радянського Союзу. І образ, ну, власне, офіцера юнора, да, який дотичний до от, збирання та аналізу цих анкет. Користування американськими джипами в різних ситуаціях та історіях. Military police та образ оцього мілітарного німецького, як правило, поліціянта, який супроводжує табірний побут, є впливовою особою і також візуально входить до простору їхнього повсякденного життя. Ну і так далі, і так далі. Але наголошую на тому, що це підбір. Це фото, які дослідники порівнюють, співставляють і пропонують читачеві. Де тут маніпуляція? Ну,
безпосередньо у тому, що це зроблено задля вирішення конкретних художніх та редакторських завдань. З іншого боку, це фото того ж самого періоду, зроблені в тих самих таборах, з тими самими людьми, і вони репрезентують ту ж саму культуру. Чи можна таке співставлення вважати ще одним типом міркувань про кордони візуальності та кордони візуального аналізу? Мені здається, так. Бо насправді цей приклад ілюструє те, що художнє завжди лине до того, щоб бути зрозумілим глядачеві. Якщо, припустимо, митець, ілюструючи якусь сатиричну історію, хоче, щоб ця сатира була зрозуміла глядачеві, він мусить робити зусилля для того, щоб його візуальність була схожа на життя. А відтак він потенційно вкладає в природу свого візуального джерела це життя. Він робить його реалістичним. Смішним, іронічним, але реалістичним. І це є для нас з вами, як для істориків, щастя. Оскільки дістаючи ці крупиці з цієї візуалістики, ми отримуємо право говорити про певні явища повсякдення, побуту, репрезентації, стратегії поведінки, ну і так далі, і так далі. Ну і наостанок ще один, між іншим, важливо підкреслити, от автор цього проєкту, ось він, пан Станіслав Еліс, його син є керманичем польського дому в місті Харків, який профінансував, власне кажучи, цей проєкт, виступив його донатором. Ну і ми бачимо, що от образ навіть центрального персонажа був спроєктований, по суті, на основі візуальних характеристик головного дієвого персонажа, скажімо так. Звісно, зі своїми умовностями. Да. Ну і, мабуть, є сенс сказати про ось такий тип порівняння, ще один, який, мабуть, можна використати для розмови про те, яким чином територія візуального трансформується під впливом іншої візуалістики. З лівого боку у нас плакат кінця 70-х років, да, перепрошую, 60-х років. З правого боку робота 1989 року. Подібні співставлення є доволі нарочитими, явними. Їх надзвичайно багато. І вони достеменно доводять історикові те, що візуалістика працює як система рефлексії, вона є дзеркалом. По суті, кепкування та діалог відбувається з тим простором, який вже є висловлений візуально. Це стосується і спільності художньої мови, і характеру того, над чим, власне, це кепкування відбувається. І ще багатьох-багатьох інших компонентів, які в даному разі також дають нам можливість говорити про ймовірність розкриття меж візуального історичного джерела в контексті традиційної історичної типології, да, і традиційного способу аналізу, пов'язаного з суто історичними гіпотезами. Я, з вашого дозволу, перейду до висновків, які фігурують як проміжні результати, підкреслюю, це кейс, який триває далі. Поки що їх є три. Висновок номер один. Мені видається так, що візуальне історичне джерело потребує скоріше методів історіографії, ніж методів власної історії. Я теж перепрошую, що я так жорстко поділяю на історіографічне та історичне, але в даному разі мені видається це коректним. Чому? Бо історіографія в своїй методології зосереджена на роботі з інтерпретаціями, з тим, що вже висловлене. Будь-яке візуальне історичне джерело – це за визначенням інтерпретації. А отже, аналізувати його в історичному контексті потрібно засобами історіографії, засобами інтерпретації. Другий компонент теж мені так видається, що візуальний наратив має іншу природу і її треба враховувати в аналізі. Передусім, в основі цієї природи художнє узагальнення, без чого візуальне художнє джерело не існує. По-друге, це комунікація образно-стильовими формами, що було представлено в табличці в першій частині доповіді. Ну і, звичайно, суб'єктивізм. Ну і третій висновок, який, мені здається, випливає з двох попередніх, полягає в тому, що візуальне джерело – це коробочка, це контейнер.
Це така от об'ємна бульбашка, всередині якої зберігається багато змісту, який перетинається між собою і існує в різних площинах. Площина перша є фактологічна. Візуальне джерело завжди засвідчує факт чогось. Це було, це існувало, це виглядало. З іншого боку, цього завжди мало. Бо окрім фактології є контекст. Є те, що візуалістика допомагає описати дійсність, повідомити, да, втягнути дослідника в певну ауру емотивності джерела. Теж, пане Сімон, дякую, додали дуже багато міркувань до того, що було в голові. Да? І, зрештою, питання номер три – інтерпретаційний простір, який, на мене, є найважливішим, оскільки він дійсно надає змістовності візуальному джерелу. Він говорить про те, що художник або митець, або людина, що здійснила цей візуальний наратив, має дотичність до інтерпретування подій. Вона виражає своє ставлення, вона говорить про добре чи погане, вона міркує. І найціннішим є вилучення з природи джерела саме цього міркування і розмови про нього. Ну от, поки що такими є проміжки. Я думаю, що на цьому ми не зупинятимемося. Цей кейс буде тривати ще півтора роки. Я сподіваюся, завершиться виданням запланованої книги на цю тему. От. І я думаю, що висновки буде не три. Да, ну, буду дуже вдячний, якщо да, поважне панство запропонує власні критичні міркування, передусім. Да, бо нічого так не допомагає дослідникові, як хороша, класна критика. Thank you, Volodymyr, for this very interesting lecture. Now we have a continuation of the, proper historian, though we all are historians, and Yevhen Zakharchenko will talk about possibilities of using visual and visuality towards urban studies. The title of his presentation is To See Provincial Town of 19th 20th Centuries, Visual Turn and Urban Studies, Attempts of Common Approach. Again, the presentation is in Ukrainian. The presentation is in Ukrainian, so please have your headphones. Доброго дня, шановні учасники, шановні присутні. Дозвольте подякувати за надану можливість взяти участь в цьому семінарі. Мені щиро приємно бути присутнім в Центрі міської історії уже кілька разів. Це завжди для мене дуже позитивний досвід. І я дякую пану Володимиру. Мабуть, моя доповідь десь буде протилежно відрізнятися від деяких тез, які він зазначав. З другого боку, можливо, якраз тут і вийде певна дискусія. Хоча я розумію, що я менш підкований в цій сфері. Те, що я презентуватиму, це така невеличка робота, яка тривала півтори роки, в рамках проєкту. Ви бачите на слайді останній абзац практики саморепрезентації багатонаціональних міст в індустріальну і постіндустріальну епоху. Цей проєкт включає чимало кількість дослідників, зокрема і тих, що працюють зі мною на історичному факультеті. Керівником є наш професор Посохов. Ну і трошки про це все ми і поговоримо. В центрі доповіді, назву яку ви можете побачити і її озвучували, знаходиться не стільки місто, скільки фізичний простір. Його проєкція, його образ. Мова піде про зображення міст Харкова, Катеринослава, це сучасне Дніпро або радянський Дніпропетровськ, Одеси, Львова та Чернівці. Ці зображення ми витягли, да, знайшли чи відібрали з поштових листівок другої половини 19-го, початку 20-го століття.
Не секрет, що зараз дедалі більшу актуальність серед істориків отримують наукові студії, які пов'язані з візуальними джерелами. Наш захід є прикладом. Звісно, це відбувається не лише серед істориків, а й серед інших фахівців, але я би хотів наголосити, що тут я буду говорити як історик, причому історик, мабуть, в більшій мірі емпірик, який тільки поступово переходить до всіх цих візуальних студій та постмодерних інтерпретацій. Я спробую презентувати кілька цікавих аспектів того, що нам дає аналіз листівок із зображенням видів міст. Сам підхід до аналізу можна критикувати, я буду вдячний за ваші коментарі чи пропозиції. Сама ідея мені видається, наприклад, досить новаторською. Можливо, ваші коментарі допоможуть мені в подальшому. Коли історики мають справу із візуальними джерелами, коли мова не йде про предмети мистецтва, і саме про художню візуальність, про яку говорили до цього, перед ними так само постає проблема обрати найбільш релевантний інструментарій для власного дослідження і окреслити методологічну рамку. Мова не йде про те, коли історики використовують візуальні джерела як просту частину загальної джерельної бази. Мова йде про те, що візуальне джерело стає предметом дослідження і надає можливість розкрити властивості об'єкта дослідження. В нашому випадку об'єктом є місто, а предметом – поштові листівки, на яких ці міста зображалися. Головна ідея полягає у тому, якими зображалися ці міста, які об'єкти, споруди, локації потрапляли на перший і другий план композиції в таких листівках. У зв'язку із цим, які можна гіпотетично поставити дослідницькі питання. Чи може це свідчити про те, що автори листівок або видавці, тут важко сказати, що вони намагалися репрезентувати образ певного міста як міста сучасного, змодернізованого, як такого, що динамічно розвивається. Маємо на увазі місто другої половини 19-го, початку 20-го століття. Важливим є питання, чи був вибір композиції свідомим для фотографа, художника, видавця. Тобто, якщо спробувати стверджувати, що сукупність поштових листівок дає змогу сконструювати образ міста, то ким був сконструйований цей образ? Чия це спроба конструкції? Це спроба конструкції фотографів, художників, чи містян, чи міської влади. Звісно, потрібно не забувати, що коли ми самі збираємо цю певну сукупність, да, і намагаємось її аналізувати, то з точки зору сучасності вже, да, чи постмодернізму, це буде одночасно і сконструйований нами ж певний віртуальний образ цього міста, обернений із сучасності у минуле. Чому було обрано саме ці міста на цей період? Харків, Катеринослав, Одеса є частиною проєкту, про який я говорив, практики саморепрезентації багатонаціональних міст. Львів і Чернівці було взято спеціально для того, щоб спробувати зробити певне порівняння. Чи можна їх порівнювати, чи не можна їх порівнювати, мені здається, що можна. І вони, і це порівняння може бути досить репрезентативним. Справа в тому, що саме з другої половини 19 століття, фактично з кінця 19 століття, набуває широкого поширення різноманітна от така друкована продукція, яка містить види міст, вулиць, площ і так далі. Ця продукція представлена поштовими листівками, вітальними листівками, картками, їх іншими різновидами таких карток, як і зараз, коли ми подорожуємо, ми можемо придбати собі кілька, да, типових листівок таких з видами міста. Тобто, можна стверджувати, що ці джерела стають в цей період відносно масовими.
видаються певні добірки, як колекції, групи листівок з різними видами одного і того ж міста. Починаючи з другої половини 19 століття відбувається активне проникнення процесів модернізації, це не секрет для істориків. Це проникнення відбувається на терени Російської імперії, про ці ж процеси в Габсбургській імперії можна говорити трохи раніше. Але саме поняття модернізація має низку інтерпретацій і не може претендувати на вичерпність, принаймні з тої дискусії, яка триває зараз. Передусім виділяють кілька видів цього явища. І якщо з характеру модернізації в Габсбургській імперії все є доволі зрозумілим, то характер модернізації в Російській імперії і досі викликає дискусії. Якою була модернізація в Російській імперії? Існує кілька пропозицій, що вона була наздоганяючою, консервативною, вестернізаційною. Проте, як там не було, процеси модернізації були пов'язані або призвели до, або були частиною стрімкої урбанізації на українських землях протягом другої половини 19-го, початку 20-го століття. Питання в тому, наскільки процеси модернізації і урбанізації так само були синхронними і подібними за своєю структурою на українських землях імперії Габсбургів і імперії Романової. Мені здається, що через ці питання можна зачепити або відповісти, принаймні спробувати відповісти, аналізуючи оці листівки. Більше того, мені здається, що це дослідження ще має свою певну важливість, тому що в українській історіографії після націоналізації наративу 1990-х років досі залишаються тенденції до такого схематизованого і відокремленого погляду на розвиток українських міст. Мовляв, Західної України, Надніпрянщини протягом довго 19 століття. Мовляв, вони відокремлені. Да? Ну, це певний історіографічний такий штамп, насправді, який, мені здається, перейшов ще з діаспорної історіографії. Україна, українські землі між обома імперіями. Це типовий хрестоматійний вираз для українських підручників і студій, присвячених цьому періоду. Ми маємо окремі дослідження про структури розвитку різних земель в складі начебто різних імперій. Але наскільки цей розвиток принципово відрізнявся? І наскільки самі імперії принципово відрізнялися? За системою бюрократії, взаємовідносин між центром і периферією, поширенням комунікацій, освоєнням власних територій. Обидві імперії не мали морських колоній, обидві досить довго мали кріпосне право, обидві мали досить обмежену мережу шляхів сполучення і комунікацій. В обох імперіях українці складали на українських територіях більшість населення, проте не домінували в соціальній структурі. Так само міста були в більшості неукраїнськими, в них проживали в різних пропорціях неукраїнці. Можна говорити, що процеси модернізації в обох імперіях прискорили освоєння внутрішнього простору імперії. Олександр Еткін по відношенню до Російської імперії взагалі використовує поняття так званої внутрішньої колонізації по відношенню до характеру поведінки центру і центральної влади до своїх регіонів. Чи можна вважати Харків, Одесу, Катеринослав, Львів, Чернівці периферією або провінцією? На мій погляд, так. Можна дискутувати про цей статус, але всі названі міста були центрами своїх адміністративних одиниць, чи то регіонів, губерній, провінцій, країв, проте були відносно рівно віддалені від столиць імперії. Харків, Катеринослав, Одеса були губернськими центрами Російської імперії, які вперше були поєднані залізничним сполученням із центром в 1860-1870 роки. І показовим є те, що Харків, Катеринослав і Одеса були включені в залізничну мережу з півночі на південь, що поєднувала їх з Москвою і Петербургом. І так само залізничне сполучення Львова відбувалося тільки за горизонтальним принципом, мало поєднати його з Віднем та іншими містами, врешті-решт Чернівцями, Краковом. Тощо. Показовим є, що ці процеси відбувалися в один і той же час. Тобто за основний маркер береться статус нестоличності цих міст і визначення їх саме як
крайових губернських центрів, тобто таких міст, що є рівно віддаленими від столиць своїх держав. Це є важливим критерієм, оскільки впливи модернізації на повсякденне життя містян відобразилися на культурному ландшафті і найбільше відчувалися у столицях. І відповідно, чим сильніший був вплив модернізації в столиці, тим більші мали бути зміни і у житті провінційних центрів. Ну, гіпотетично. Ці зміни можна було б досліджувати, звісно, на основі традиційних наративних джерел. Проте візуальні джерела надають репрезентацію цих міст, яка відчувалася, на думку чи то мешканців, чи подорожніх, чи видавців. І особливістю зображальних джерел в даному випадку є певна суб'єктивність думки творців цих джерел. Інакше кажучи, на світлини другої половини 19-го, часу 20-го століття потрапляли певні, як мені здається, титульні, надважливі об'єкти, які можна говорити, що є маркерами міста, їхніми візитівками. Такі джерела згодом тиражувалися і видавалися, почасти як сувенірна поліграфічна продукція. Тепер можна перейти до розгляду конкретного емпіричного матеріалу. Бачимо певні просто приклади поштових листівок. Деякі з них можуть бути атрибутовані за датою, вони містять вихідні дані або видавництва, або за своїм написом. Це є зображення зліва Благовіченського кафедрального собору в Харкові і університетського саду справи. Вони є досить поширеними і типовими як для Харкова. Катеринослав. Так само, бачимо певні будівлі, площі, вчительський інститут, центральний проспект в Катеринославі і так далі. Одеса. Звісно, що в зображенні Одеси має бути присутнім море. Тут буде певна своя специфіка. Львів, ну принаймні те, що вдалося знайти за короткий проміжок часу. І Чернівці. Це просто для прикладу, щоб всі могли уявити. Була створена певна база даних. До неї було включено 250 листівок із зображенням оцих міст. Відповідно, десь по 50 екземплярів плюс-мінус кожного міста. Ці листівки можна датувати, як такі, що були, з'явилися, починаючи з 60-х років 19 століття, в більшій мірі з 90-х років 19 століття і найбільша кількість припадає саме на початок 20-го століття, там 1910-ті роки. Зображення листівок були взяті зі спеціальних видань альбомів, відкритих джерел і автентичних колекцій. В середньому було сформовано 5 груп по 50. Окремо слід тут озвучити проблему репрезентативності вибірки, оскільки важко встановити генеральну кількість, генеральну вибірку, то питання щодо репрезентативності, звісно, що залишається відкритим. Статистичний аналіз тут не є певною самоціллю, оскільки головним є встановити не кількість листівок, а співвідношення листівок, які містять маркери модернізації з тими, що їх немає. Для кореляції можна орієнтуватись на видання альбомів «Привіт з Одеси», «Привіт з Харкова», які зроблені вже фаховими дослідниками, і представляють собою готовий каталог зображень. Листівок містять коротку довідку, укладачів, кількість екземплярів в кожній колекції, що створювалося і видавалось в певних фотоательє того часу. Поняття, що я називаю, що вже прозвучало, маркери модерності, можливо, не надто коректне, але під маркером модерності на листівці я пропоную розуміти об'єкт інфраструктури, чи телеграф,
ну, в даному випадку телеграфний стовп, ліхтарі, ліхтарний стовп, колії, транспорт, транспортні засоби, конка, трамвай, поїзд або інші технічні споруди, що з'явилися в місті після 1860-70-х років і свідчать про проникнення, досягнень модернізації, урбанізації, технічного прогресу в міський ландшафт. Ну, можемо їх серед цих прикладів і побачити, да, в правому нижньому кутку Чернівця. Явно їде трамвай. Львів так само, тут конка присутня, да, і начебто трамвай, принаймні. Колії, зображення колії. Одеса, Катеринослав, Харків. Критерій є досить розлогим, потребують, звісно, уточнення. Це можна зробити в подальшому, збільшуючи чисельність даної вибірки. Сама база даних перед вами як приклад на слайді. І вибірка по містах приблизно виглядає отак. Вона має наступні бази даних, має наступні складові. Це порядковий номер листівки, який був присвоєний автором довільно за певною системою. Маркер модерності, ну як ми називаємо, да? Стара адреса, там, де це можливо встановити, нова адреса, відносне датування і головний об'єкт. Ну і бачимо таку таблицю по Харкову, по Катеринославу, по Одесі. Ви бачите, якщо подивитись, якщо вам видно, другий стовпчик, та от якраз те, що в принципі, ну, гіпотетично, я й пропоную називати як маркери модерності, коли з'являються в сюжетах листівок, ліхтарі, пароплави, технічні споруди і так далі. Коли ми це все загнали, умовно кажучи, створили такі таблиці, да, як базу даних, звісно, є бажання це все діло порахувати, що врешті-решт виходить. Ну, якщо так, з класичної квантитативної історії, про яку писав іще академік Ковальченко. Ну і виходять приблизно такі результати. Звісно, що, ну, можливо, слід говорити не про середнє значення, да, як середнє арифметичне, а там, найбільш повторювані групи, тобто кластери, або так зване середнє зважене арифметичне. Ну, принаймні, оця таблиця, вона яскраво демонструє. Да, тобто, маркери модерності. Існує група листівок, це десь плюс-мінус одна третина, де маркери ці, в принципі, відсутні. Але це парки, собори, титульні місця міста. При цьому в інших випадках на другий план потрапляють ліхтарі, телеграфні лінії, проїжджає трамвай. Ми, звісно, не можемо встановити достеменно, чи спеціально фотограф чекав, коли проїде трамвай, чи це було спонтанно, ну, принаймні, мені здається. Можливо, хтось мене поправив. Автомобіль, поїзд і так далі. Ну, і бачимо, що чисельність зменшується. І якщо візуально це представити, то воно виглядає більш-менш так. Щось у цього всього можна спробувати зробити висновок. Все це вказує на важливість компаративного і контент-аналізу зображень міст, провінційних центрів Габсбурзької імперії, імперії Романів, особливо українських земель. Поки що проаналізовано 250 таких зображень. Очевидно, для більшої точності необхідно розширити їхню кількість. Первинний аналіз показує типовість як розвитку листівок, що зображують міський ландшафт, так і типовість основних сюжетів, таких світлин. Більшість із них репрезентують технічні досягнення інфраструктури міста.
поява телеграфу, ліхтарів, освітлення. Також представлені транспортні засоби різних видів – трамваї, конка, поїзди. Більшу кількість складають статичні об'єкти, які частіше потрапляли на світлини, як фон, і розміщувались на другому плані композиції. Важливо й те, що порівнюючи міста Західної України і Надніпрянщини, можна зауважити, що технічні інфраструктурні новації представлені досить рівномірно. Цікавим є питання щодо того, як інтерпретувати групу листівок, де маркери модернізації відсутні. З одного боку, трамваї могли не потрапити на таку листівку, або на цій вулиці не було покладено лінію телеграфу чи ліхтарів, або ж вона була на іншій стороні вулиці, і це не потрапило просто на композицію. Але зазвичай це зображення площ, будівель, великих просторів у міському ландшафті. І з другого боку, вкрай рідко периферії міста, околиці, в принципі, куди ще не дісталася модернізація навіть у 1910-х роках, ці локації рідко відображалися на листівках, тому що очевидно, що вони не є титульними. Да? Тож цю сукупність можна спробувати вважати як певну контрольну групу для інтерпретації загальної вибірки. Одна третя частина в середньому від загальної кількості. І перспективним, мені здається, в подальшому було б залучення до аналізу листівок, листівки із зображеннями Києва, Житомира, Кам'янця, Миколаєва, тим самим зібравши всі 9 губернських центрів Надніпрянщини, ну і, звісно, що намагатися до збільшення самої генеральної кількості вибірки. Для включення провінційних центрів Правобережної України і Південної України. На цьому у мене все. Дякую за увагу і чекаю на ваші запитання. Thank you, Yevhen. We switch again to English, and now we have a few minutes for Alexandr for his reflections, and then we have some time for questions, and we can continue during the long coffee break that we will have afterwards. Дякую. Диспутант катастрофічно боїться англійської мови. Okay, we can switch again to headphones and then English. Alexander afraid that his English will be not clear for everybody. Тому буду говорити українською. І ми прослухали неймовірно цікаві трьох доповідачів. Для мене це взагалі неймовірне відкриття, тому що я займаюся пропагандою, агітацією, дослідженням. Тому, в принципі, хотілося б поставити зрозуміло, що більше питань до пана Володимира. Неймовірно цікава доповідь була з пана Сімона, ізоморфічний відбиток, неймовірно цікава тема, яку б хотілося прослухати. Остання доповідь пана Євгена з листівками. Якщо дозволите, поставлю вам такі запитання. Ви говорили, в принципі, про те, що вибірка та йде по 50 листівочок, мені видається, просто те, що ми побачили, не є досить репрезентативним. Так? По 50 і робити висновки і узагальнення – це дуже складно. Виходячи зі своєї бази, та коли займаюся плакатом агітаційним, пропагандистським Другої світової війни, зібрана колекція в 12 мільйонів одиниць, і то не можна зробити, ну, якби такі висновки і зрозуміти, в принципі, цю стратифікацію. Тим більше, чому на одних зображеннях присутні ті чи інші елементи, на інших відсутні, мотивацію і тому подібне. Однак, перебуваючи постійно в цій візуальній пастці, про якій говорить пан Володимир, хотілося б задати наступне питання. Борис Єфімов, знаменитий карикатуріст радянського періоду, він говорив наступне, що працюючи над плакатом у роки Другої світової війни, над карикатурою, були створені спеціальні відділи при КГБ, які, збираючи ці зображення, надсилали їх художникам для аналізу. І саме великий індекс цитації, або відвертого вже такого художнього плагіату, якраз присутня
в радянському плакаті. Ми можемо зіставити неймовірну кількість просто радянського і німецького плакату з одними тими самими жестами, з однією тією ж самою кольорною гамою. І те, що ми побачили на перестройці, да, двох плакатів, коли одна і та ж сама саперна лопатка і шрифт, навіть шрифт і тут дуже схожий. Чи не вважаєте, і ви спроєктно, якби припускаєте, те, що це не плагіат, не індекс цитації, та абсолютно художня школа, та така спільна тяглість. Проте, знову ж таки, Єфімов і Шпац говорять наступне, що, ну, це що стосується, знову ж таки, поправка на Другу світову війну, що образи і моделі активно запозичувалися. Якщо до 43-го року німці взагалі не зважали на радянський агітпроп, то з 43-го року так само почали активно аналізувати, збирати, якщо до цього просто складали там біля нужників для того, аби там використовувати для якихось потреб, то із 43-го року вони активно починають його досліджувати і вносити певні корективи і зміни до вибудовування художньої моделі. Тому, власне, мені видається, що все ж таки це радянська традиція, та активного запозичення найбільш дієвих форм цілком би мала місце. Для того. Тому дуже дякую, щоб не перебрати час, хотілося почути ще відповіді від доповідачів. Так, якщо можна коротко і на підлогу. Дякую за запитання. Звісно, що ваше зауваження з одного боку є досить резонним і коректним, безумовно. Але я би все ж таки не робив паралелі між колекцією 12 мільйонів плакатів часів Другої світової війни і поштовими листівками або вітальними листівками, які видавалися з середини 19 століття. Це просто різний масштаб видавничої справи, просто-напросто. А інша справа, не було особливої потреби продукувати і видумувати нові сюжети на листівках, на відміну від плакатної пропаганди. Тому що сама листівка за своєю специфікою, поштова чи вітальна, вона була створена в певному видавництві або фотоательє. В Харкові, наприклад, там фотоательє Федецького такі випускало. І потім, якщо вона користувалася попитом, вона просто перевидавалася. І відповідно ми на в різних джерелах інформації знаходимо одну і ту саму листівку, яка була видана в різні роки. Але за сюжетом вона абсолютно ідентична. Чи мало 50, чи багато 50, звісно, що це питання. Але я дуже сильно сумніваюся, що мова піде навіть на тисячі. Тому що, наприклад, ті ж універсальні досить видання каталоги, наприклад, вони стверджують, що по Харкову було три таких точки, де це видавалося. І в каталогах вони представлені, це підбірки по 20-30 штук. І вони повторювані, вони повторюються. Відповідно, тут для 19 століття, для початку 20-го, можливо, це і закономірно, тому що просто рівень виробництва, да, такої продукції, він був набагато менший. І це не, ну, трошки інше, ніж плакатна пропаганда, яка дійсно була більш динамічнішою, там більше сюжетів, тем і так далі. Дякую. Можна зараз? Скажіть, будь ласка, я можу відповісти на запит пана Олександра, чи я можу поставити теж коротке запитання пану Олександру? Звичайно, ви можете відповісти і поставити. Ну, тоді спочатку коротка відповідь. Ну, немає ніякого конфлікту між тезою, що я запропонував реакцію пана Олександра, існує і те, і інше. От, але можу сказати так, от в 30-х роках радянський художник Олександр Дейнека їздив до Берліну, до Німеччини, саме задля того, щоб спостерігати за декадансом німецьким, як його тоді в Радянському Союзі називали. Він залишив доволі багато начерків і, вочевидь, він бачив агітацію, да, він бачив пропагандистські роботи і так далі. Але я читав і мемуари митців, і звертався до текстових джерел, намагаючись також пояснити цю от механіку появи образів. В Радянському Союзі не так багато знали, повірте, про те, що відбувалося в агітпропі Німеччини станом на 1941 або 1939 рік.
щось було відомо, але не в тонажі образів, скажімо так. Тому, так, я припускаю, що могли в якихось випадках просто, вибачте за мою латину, тупо тирити, як кажуть, да, образи. Але в більшості ми з вами все ж таки спостерігаємо ситуацію, коли будь-який професійний художник знає, як зробити класно. Ну, це ремесло. Це ремесло, яке народжується в багаторічній праці в майстерні. Ви кажете йому: чоловіче, в мене тема кохання. Далі ми закриваємо очі і розуміємо, що три художники тему кохання відзеркалять в певній типовості. Чому? Бо вони знають типові, хороші, робочі рішення. А якщо це йдеться тим більше про маніпулятивну художню мову плакату, який від самого початку орієнтований на те, щоб бути лаконічним, зрозумілим, однозначним, то уявіть собі, наскільки скорочується оцей люфт впізнаваності. Тому, так, дуже багато сюжетів, які є дотичними, схожими, і, між іншим, от, ми з паном Олександром попередньо про це говорили, ну, перекидаючись на маргінесах семінару, да, речами. Тут, розумієте, тут з цього, мабуть, потрібно іншу проблематику робити. От, оскільки зважувати ці компоненти в сенсі компаративістики можна по-різному. Можна і так. Можна і сказати про дотичність та обмін ідеями. Можна їх чітко розділити і представити як окремо існуючі моделі. Мені видається, що всі ці три компоненти можуть фігурувати як окремі дослідницькі царні, давати доволі непогані результати. Але як воно в дійсності, отут я, вибачайте, ставлю три крапки. Чи можу задати? Пане Симоне, дуже зацікавила ваша доповідь, особливо з огляду на те, що буквально на позаминулому тижні наша дослідницька група завершила видавництво двотомних рукописів професора Данилевського, це відомий харківський фізіобіолог, називаємо так. От, і ми якраз стикалися постійно з тією проблемою, яку ви демонстрували. Це і пошкодженість рукописів, і транслітерація, і спосіб візуального перекладу джерела в текст, в редаговане середовище і так далі. Мені видається цікаво бути таке спостереження. Я абсолютно згоден з приводу ізоморфічних властивостей рукопису. Але мені здається, що до цієї властивості треба додати ще одну, яку в антропології традиційно називають locus, location. Коли наявність певного рукопису втягує до свого контексту певні наперед відомі значення, символістичні конструкції, характеристику авторського способу інтерпретації певних значень, починаючи від нахилу почерку, закінчуючи масштабу, ритму, в якій побудований напис, розподільності на абзаци та підкреслення чи непідкреслення чогось. Ну, іншими словами, перехід від моделі про ізоморфізм як відбиток до моделі локуса як території, що окреслює властивості цього автора. Що ви про це думаєте? Чи можливо це застосувати до предмету та об'єкту, який ви досліджуєте? Дайте мікрофон. Thank you for your question. I'm not certain I really understood the specificity of locus or location. Is it the kind of analysis of the visual organization and paragraphing of a manuscript page, or is there something more specific to it than that? Locus, він передбачає тільки дизайн самого. Дизайн plus single plus context plus visuality creation. So it's kind of the whole epistemic visual. So I guess this is what I tried to do actually. I did not call that any more specific than trying to seize what is lost in transcription, but I guess this is what I tried to do. I just showed here the visual and organizational part of my study. But it is indeed linked with a context and a certain visual culture or not, for example, because
because if you take Leibniz, for example, this has to be related to what he called blind thinking. In Latin, he coined the term cogitatio cieca. And so the development for him of symbolic notation in mathematics was a move towards blind thinking, whereas it heavily relies on the visual use of paper. Even though it's not drawing, he needs schematics, and he needs paper to see his notation. So he cannot just eschew paper and blindly thinking. So and blind thinking is something that has to be understood contextually, especially since, for example, Leibniz was highly myopic. So he's not the kind of guy who could draw or even have an aesthetic opinion on architecture or paintings. And this has to be compared with Viviani's visual culture in Florence, where the disegno was really at the root of every knowledge practice, and especially for engineers. So I don't know if this is what you're referring to, meaning contextual analysis, but this is another part of my work that I did not put forward here. I don't know if this is what you were aiming at. Okay. Sure. Question. Yes, I have a question for you, for both of you, actually. Thank you for both your talk. I was really inspired by your talk as well, and it made me think of iconology, and more specifically, Abi Warburg's Atlas, and his visual thinking. That's exactly what you showed us, especially with this photograph and this Greek drawing. This is the exact same of visual thinking that Warburg used to has developed in his Atlas. So how does your work relate to that? And if it does, then how would you, because you told us that you were dealing with artistic documentalism, how would you really differentiate artistic from non-artistic? In the sense that Warburg helped me a lot to think through my own papers. His idea of the survival of Pathos Vomen was something that really inspired me, especially for the survivals of what we could call logos Vomen when we try to deal with scientific papers. And on that divide between artistic and non-artistic, what I had a question for you as well on the postcards. It seems like the selection you made is very specific, and that probably is the reason why you can make that divide in between artistic and non-artistic. So were there postcards with drawings, cartoons of the city, or other means of representing that may be not as realistic as a photograph, but that may depict a certain reality of the city? And in that sense, how do you, again, make this divide between artistic and non-artistic? I guess I have many other questions, but I stick to these two. Thank you. З дозволу я теж дам відповідь українською, бо так зможу краще. І водночас, пане Сімон, ваше запитання є таким, що я можу водночас відповідаючи, ставити запитання пану Євгену. Це якраз така от цікава ситуація. Дивіться, от, припустимо, ми дивимося на фото, де фігурує телеграфний стовп. Да? З позиції тієї типології дослідження, яку обирає пан Євген, я так це розумію, да? Тобто відразу говоримо про те, що усвідомлено. Це можливо, да, це дійсно може інтерпретуватися як маркер модернізації, да, як явище, яке візуально підкреслює певне відношення художника до того, що він бачить перед собою. Але давайте не забувати про те, що художник, який стоїть, фотохудожник, який стоїть за камерою, це митець, який насправді бачить скоріше не телеграфний стовп, а він бачить графічну масу, композиційний елемент, тоново-колористичний композиційний ансамбль. Можливо, він навіть взагалі ігнорує певну предметність зображення. А його найголовнішою мовою, до якої він звертається до глядача,
є насправді насолоджування яскравістю лінії горизонту, поєднанням пластичності вокзалу з непластичністю біоніки дерева. Слухайте, ну це інший простір візуальної риторики. Я усвідомлений в тому, що пан Євген про це 100% знає. Я розумію, що його завдання як дослідника, що працює в царині саме історії, такими, якими вони є. Є предмет і об'єкт, ви про них сказали, і це залізобетонна логіка. Але мені видається, що вам би простіше було орієнтуватися в маркерах модернісичності, модернізації, якби ви хоча б припускали наперед можливість того, що, припустимо, яблуко, яке малює фотохудожник, є насправді усього лише формою або знаком, а насправді не яблуко. Як це кажуть, run out of time, але, будь ласка, ваш коментар, і ми зможемо продовжити, we can continue then during the... Дякую за запитання. Якщо я правильно зрозумів питання колеги, то як я відбираю, да, і виокремлюю non-artistic, насправді, тут мені здається, і я маю на зустріч питання до пана Володимира. Мені здається, що ми ходимо довкола одного і того ж, ну, поля, да, і проблеми, зрозуміло. Але все залежить від того, яке дослідницьке завдання ми ставимо. Відповідно, я тепер подумаю, після вашого запитання, чи варто ще спробувати поділити всю групу, да, і побачити non-artistic, artistic. Оці частини. Тому що я взагалі про це насправді не думав і не ставив це як завдання. І це, ну, це можливо, певно, на майбутнє, да, окремий напрямок такого. А для мене це є, перш за все, джерелом, яке містить відбиток історичної інформації, тобто того історичного пейзажу. І я свідомий того, що фотограф не бачив цей ліхтарний стовп чи телеграфний, правда, але з точки зору класичного джерелознавства, отакі другорядні речі, які потрапляють до джерела, якраз і можуть відкривати нам додаткову інформацію. Це те саме, як в записках подорожніх, коли описується, да, там, куди поїхав, пішов. Але насправді найцікавіше не встановлювати маршрут того подорожнього, да, а що він пише, там, як він вступив в калюжу, чи щось. Ну, таке, це я дуже сильно спростовую. Тобто я свідомий того, що це для фотографа чи митця була другорядна річ, він, можливо, не звертав увагу. Але я підходжу до цього, ну, як в радянському анекдоті, як чукча, що бачу, то і співаю. Тобто, якщо воно потрапило, воно вже зафіксоване. Питання, я не ставлю питання в тому, що хотів показати автор. Те, що він хотів показати, він уже показав. Воно відбилося на оцій картці 10 на 15 сантиметрів. От. А далі, яку інформацію ми можемо з неї витягти? Ми бачимо, що це, ну, від фотографії, значить, це реально стояло в Харкові, чи у Львові, чи в Одесі. Значить, воно було. В даному випадку ми фіксуємо, що воно було, і дивимося, чого більше не фіксувалося, да? І, як то кажуть, про що це, і далі вже думаємо з тим, що це нам дає насправді. Але чомусь фіксується саме оце, да? Наприклад, а не, ну, не знаю, зоологічний сад, який був один із найстаріших в Російській імперії, знаходився в Харкові. Наприклад, такої листівки нема. Хоча з нашої зараз логіки, гіпотетично, це мало би бути. Чи якісь інші. Тобто от те, що зафіксовано, от з тією вибіркою я і працюю. Звісно, що це, ну, це все ще за три крапки. І, можливо, треба змінювати аспект чи напрям. I'll switch again to English. Thank you everybody for the first session. We had a good masterclass how historians can think and cannot think, and how actually the
various epistemic influences our thinking and focuses. Thank you, Simon. Thank you, Volodymyr and Yevhen. We have 20 minutes and we return at 12:30 here back to this room. Thank you.